З 2014-го конфлікт між незаконними збройними формуваннями у Донецькій і Луганській областях і урядовими військами України спустошує схід країни. Уздовж лінії фронту, яка простягається майже на 500 кілометрів, бойові дії, обстріли і перестрілки, як і раніше, є повсякденною реальністю у 2018-му. Інфраструктура уздовж лінії розмежування, що забезпечує водою людей, як на підконтрольних, так і на непідконтрольних українському уряду територіях, постійно зазнає ушкоджень. Більше 4 мільйонів людей перебувають у зоні ризику. У зоні конфлікту на території Східної України відчувається нестача води. Незважаючи на розвинуту індустрію, вода сюди надходить в основному з річки Сіверський Донець, що на півночі країни. Воду качають з річки із сусідніх свердловин. Це дає можливість забезпечити водою 1 200 000 людей в Луганській області. В Донецьку область вода надходить через канал Сіверський Донець-Донбас за допомогою насосів, які піднімають рівень води. Основний канал перетинає лінію розмежування, забезпечуючи водою місто Донецьк, і знову перетинаючи лінію розмежування інші міста на півдні області – Покровськ, Докучаєвськ і Маріуполь. Ця єдина система водопостачання забезпечує водою більше 3 мільйонів людей. На жаль, деякі труби і насосні станції, які подають воду в міста на півдні області, розташовані на ділянці лінії розмежування протяжністю 20 кілометрів. Сюди часто влучають снаряди і кулі внаслідок активних бойових дій. 19 грудня 2017-го одна з двох основних ліній першої насосної станції поблизу Ясиноватої була пошкоджена. Насоси, що забезпечують водою більше 1 мільйона чоловік, тепер залежать від однієї електролінії. Оскільки сторони конфлікту не можуть домовитися про припинення вогню, щоб виконати ремонтні роботи лінії електропостачання, насосна станція тепер залежить від однієї електролінії, що може привести до перебою водопостачання. Так і сталося через 2 місяці, 1 березня 2018-го. У холодну пору року друга лінія електропостачання була пошкоджена внаслідок поганих погодних умов. Насоси перестали працювати. І 100 тисяч жителів Волновахи, Докучаєвська, а також 250 тисяч жителів Покровська та сусідніх населених пунктів залишилися без води. В Україні вода використовується не тільки для питних або гігієнічних цілей, але й для забезпечення роботи централізованої системи опалення в холодну пору року. Без водопостачання люди, відповідно, лишаються і без опалення. Донецька фільтрувальна станція в 2017 році 35 разів припиняла роботу через обстріли. 51 день вона не працювала, а 345 тисяч людей не мали доступу до питної води. Автобуси з робітниками були обстріляні у березні 2018-го. Лише у 2017 році зафіксовано 135 випадків порушення роботи інфраструктури водопостачання в Україні. 3 мільйони людей протягом року постраждали від нестачі води. Їм доводилося брати воду з колодязя або купувати дорогу бутильовану воду в сусідніх містах. Ми закликаємо всіх захищати інфраструктуру водопостачання, створити зони безпеки навколо ключових насосних і фільтрувальних станцій, забезпечити доступ до чистої води для всіх. Підтримаємо воду, а не війну. Тримайте руку на пульсі подій.